Вікторка, у нас такі проблеми. Місце мене зовсім не розуміє, і я не знаю, як до нього підійти. Підскажіть, що робити, я не знаю, у нас проблема. Давайте його покличемо. Давайте. Сіну, ідіть ближче. Ну він такий мене бачить. Сережа, ти скажи, будь ласка, нам, ну чому ти так себе поводиш? Мама хвилюється, ми хвилюємося, вчителі. Ну що тобі треба? Ну скажи нам, будь ласка. Якби я знав, що я хочу. Ну зроби що-небудь. Живи себе чим-небудь. Ти знаєш, що люди говорять? Говорять, що діти у нас енергні, молодь аморфна, нічого вам не треба. Ну створіть що-небудь, займіть чим-небудь. Чим зайнятися? Ти не знаєш чим? Ні, не знаю. Ти не знаєш чим. Ну тому у нас така проблема з'явилася. Це дозвілля дітей та молоді. І один з кроків – це немає приміщення. Як сказав наш Сереженька, він не знає, чим зайнятися, і немає, і не знає, де. Тому один з питань – це немає приміщення. От ми намалювали таку країну дозвілля, куди б змогли діти, молодь збиратися і займатися чимось корисним. Перший крок – як же нам знайти це приміщення? Ну, це розміщення проблеми на гуртовому мові, відкрите голосування стосовно приміщення. У нас є декілька варіантів і повинні кожен вирішити поставити свій голос. Далі ми звертаємося до вибраного приміщення, звертаємося до громадських організацій з проблемою і шукаємо інвестиції. Але щоб, ну, щоб нам не казали, ну диви, які вони, хоча щоб ми їм щось дали, да? А самі ви, який вклад, який внесок у вас. Тому ми створюємо власний початковий фонд, яким чином проводимо ярмарки, виставки, концерти, благодійні акції і все на вирішення цієї проблеми країна дозвілля. І після цього, коли це вже, інвестиція вже є, ми вже, ну, наша мечта збивається, тоді вже конкурс дизайн-проєкту на гуртом, знову на гуртом мови. Оце такий перший крок, як ми шукаємо місце для проведення дозвілля дітей та молоді. Ей, дівчата!